Зірки, громадські діячі та хор Збройних сил України. У столичному кінотеатрі «Київська Русь» відбувся допрем'єрний показ стрічки «Черкаси. Останній корабель у Криму». Це художній фільм режисера Тимура Ященка про український морський тральщик, який до останнього чинив опір російським військам у бухті Донузлав у березні 2014 року під час анексії Криму. В основі фільму історія про двох звичайних українських хлопців села. Волею долі вони опинилися на воєнному кораблі ВМС України «Черкаси». Саме у той час, коли так звані «зелені чоловічки» захоплювали український півострів. Деякі українські моряки зрадили присязі та перейшли на бік ворога. Але це не про наших героїв. Виконавець головної ролі Євген Лахман каже, що він власноруч виконував різні трюки та іноді було трохи лячно. Напівтрюкові елементи, коли я спускався збивати міну, ось там було важко, що ми знімали на кораблі початок весни, кінець весни, точніше кінець зими, початок весни, влітку, коли на кораблі було десь під 50 градусів такої жари, ми знімали в зимовій формі, де 4 куртки, в нас були ринжилети, каски, це дуже так важкувато було. Під час показу доволі часто лунали патріотичні гасла та оплески. Після фіналу команда фільму піднялася на сцену, аби привітати глядачів. Серед команди був Юрій Федаш, офіцер, який у 2014 році командував кораблем, а під час зйомок фільму допомагав зі сценарієм. Глядачі залишилися задоволеними фільмом та з радістю поділилися своїми враженнями. Це наша історія вже, і це надзвичайно цікаво, особливо я з донькою прийшла сьогодні. Хотіла, щоб вона теж це побачила. Тому що ми це чули в новинах, бачили, читали, але побачити – це зовсім інше. Чесно, сподобалось, коли росіяни зайшли на борт і скользнулися. Це мені тільки сподобалось. Деякі критики казали, що у фільмі забагато ненормативної лексики. Проте глядачі переконані, що це цілком нормально. Мені здається, її навіть замало, якщо це брати наближено до якоїсь документалістики, бо в тих умовах, я думаю, насправді більше нецензурної лексики. І мова зараз була досить літературна, навіть, я б сказала, теж прикрашена більше. Все-таки я не вірю в те, що вони говорять саме так. Але це все-таки ігрове кіно, не документальне, і сюжет має місце бути. У кінозалі також було доволі багато військових. Один з них поділився своїм баченням фільму з професійної точки зору. Фільм дійсно правдивий. Дуже багато таких прикладів є по 2014 року, інших там і військових частин, які дійсно там ми виводили техніку. І це, я думаю, що це ще з часом прийде і зніметься не один ще фільм. Фільм дійсно, получився, ще раз наголошую, правдивий. Мені особисто сподобалося. Фільм можна буде переглянути з 27 лютого у всіх кінотеатрах України.